Подільський зоопарк прикрасили трояндами. Саджанці за донат передав фонд громади. Подільська громада ініціатива має на меті уквітчати Україну та підтримати наших бійців шляхом благодійних пожертв. Тобто, кожна організація, яка отримує квіти, може задонатити на рахунок фонду і підтримати зсу в адміністрації подільського зоопарку. Зазначили всі троянди, плетисті, різних сортів. Загалом від початку акції Квітне допомагає перемагає. Благодійники передали вже майже 10 тисяч. Троянд нині вони прикрашають території вінецьких дитячих садочків, шкіл, лікарень, вишів, ОСББ і проспект Коцюбинського.